Російську новітню зброю, підозрілі конвої вночі та амуніцію з нашивками федератів. Все це протягом останніх років зафіксувала місія ОБСЄ на Донбасі. Усе зазначили у щоденних звітах, навіть особисті зізнання російських кадрових військових, які приїхали воювати на Донбас. І там їх затримали українські силовики. Попри це, заступник голови місії ОБСЄ Олександр Хух у інтерв'ю американському виданню заявив, цитую, прямих доказів російського втручання на Донбасі спостерігачі не побачили, а російську військову форму можна придбати і на базарі. Віце-спікер українського парламенту Ірина Геращенко вже відреагувала. У Фейсбуці вона написала, що сподівається, це просто невдало оформлена фраза. Адже представники ОБСЄ неодноразово ставали жертвами дії російських окупантів на Донбасі. Геращенко закликає організацію до ретельного, неупередженого і чесного виконання спостережної місії без загравань з Росією.